Про головні події цього дня традиційно поговоримо у випуску великих новин. Разом із вами у цій студії найближчі півгодини. Аліна Пістол, вітаю. І зараз коротко про головне. Не витримав навантаження. В Одесі обвалився балкон. Прибув для своїх, хто реставрує пам'ятки архітектури. Притулок «Ковчег» – доля покинутих тварин. Знову проблема. Хто псує одеське узбережжя? Та про Всесвітній день велосипеда і унікального одесита. У центрі Одеси знову обвалився балкон. Інцидент стався у будинку пам'яті архітектури на вулиці Великій Арнаутській, 24. Зазначу, що у 2018 році у цій будівлі вже падав один балкон під аркою. Тоді уламки від нього прибрали та лише замазали ліпнину штукатуркою. Також зазначу, що будинок номер 24 на Великій Арнаутській – це прибутковий будинок Бернштейна, побудований у 1900-х роках за проектом архітектора Олександра Бернардаці. Також будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Мешканці будинку кажуть, що планували зміцнити балкон, але тут з'явились дуже цікаві факти. Ми немного зібрали грошей для того, щоб можна було як-то, може бути, зробити совмісний ремонт з домом. Але оскільки був ковід, мені сказали, що грошей немає. Ми вдруг узнаємо, что у нас произведен шикарный ремонт на 196 тысяч. И там отремонтированы и балконы, и водосточные трубы у нас. На 18 листах все это дело. Так у нас буває. Живеш в аварійному будинку, а за документами, виявляється, його відремонтували. А я нагадаю, що це не перший випадок, коли в Одесі падають балкони. Наприкінці січня цього року на вулиці Пастера, 22, обвалився балкон. Сталося це на другому поверсі. Уламки впали і розлетілися на 5 метрів. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Раніше, у серпні 2019-го, на Канатній 52 під час нічного урагану впав балкон на третьому поверсі. Постраждалих також не було. Але є й хороші новини. На Хабуд на Грецькій під найдовшим балконом в Європі прибрав її власник. Начальник місцевого ДАБКу Олександр Авдєєв вважає, що саме розголос та робота управління вплинули на демонтаж. Нагадаю, що металопластикову конструкцію пробудували до пам'ятки нещодавно. Вчора комісія від місцевого ДАБКу перевіряла її законність. З'ясувалось, що земельна ділянка під забудову не передавалась, а дозвіл на будівельні роботи не видавався. Також зазначу, що згадана пам'ятка архітектури – це прибутковий дім Мавро Кордато. Його звели у 1905 році. Цей будинок є у всіх путівниках міста. Ну і якщо щодо міських будинків хоча б щось зрозуміло, то з деревами повний хаос. Як з'ясувалося, частина зелених насаджень, які ростуть вздовж вулиць, безгоспні. Це означає, що власника, який несе за них відповідальність, просто немає. Про це стало відомо в ході судового засідання, на якому одесити вимагали компенсацію за завдану шкоду. У червні минулого року на вулиці Мельницькій стовбур дерева впав на проїжджаючу повз автівку. Ремонт авто обійшовся у 450 тисяч гривень, а моральні збитки пасажирки оцінили у 100 тисяч гривень. У ході судового засідання представники комунального підприємства «Міськзелентрест», ЖКС «Хмельницький» і ОСББ заявили, що вони не є балансоутримувачами дерева, тож суд позивачам відмовив. Проте в Одесі все ж були випадки, коли містянам вдалося отримати компенсацію за дерево, яке впало. Наприкінці березня одеситка виграла суд. У результаті виконком зобов'язали заплатити жінці 224 тисячі гривень матеріальних і моральних збитків за те, що дерево впало та пошкодило її автівку. А от у липні минулого року інша одеситка відсудила у мерії 12 тисяч доларів на ремонт свого «Лексуса», на який також впало дерево. Про те, хто ж повинен відповідати, оплачувати збитки, про це ми зараз поговоримо з адвокатом Ярославом Баєнком. Пане Ярославе, вітаю вас у прямому ефірі. Вітаю вас, добрий вечір. Радий вас бачити в здоровому вигляді та з наснагою. Навзаєм, навзаєм, дякую. Про балкон, який впав з пам'ятки архітектури. Хто повинен відповідати за стан балконів? Хто тепер має нести відповідальність? Будь ласка. Так.
Взагалі, спостерігаючи за реєстром судових рішень, сміливо можна сказати, що Одеса – це місто деліктів. Тобто проступків, які посягають на цивільні права та інтереси наших мешканців. Не кожне місце може похизуватися такою кількістю потерпілих від відсутності системної роботи, перш за все, органів місцевого самоврядування та комунальних служб. А тепер поетапно щодо з першого питання. Так, дійсно, на власниках майна покладено обов'язок його належного утримання, здійснення поточного ремонту та таке інше. Відповідальність же на здійснення цього обов'язку і збитки, які у зв'язку з цим несуть потерпілі особи, базуються на загальних принципах цивільного права та відшкодовуються такими особами у власності або управлінні, яких це майно знаходиться. Так, це дуже постійно люблять цитувати представники органів місцевого самоврядування, комунальних служб. Проте, слід помітити, що в нашій конкретній ситуації, якщо річ йде про доходний дім, якщо я не помиляюся, Берштейна, який в 1901 році було побудовано, віднесено до об'єктів культурної спадщини з усіма витікаючими з цього наслідками. А саме, при проведенні ремонту або реставрації, а як нам відомо від експертів у галузі будівництва, то такі споруди потребують, як правило, відновлення або поліпшення саме експлуатаційних показників із заміною або відновленням окремих конструкцій, тобто потребують саме капітального, а не поточного ремонту. Пане Ярославе, я перепрошую. Ремонт необхідно погоджувати. Так. Так склалося, що в місті опинилися безгосними не тільки дерева, а й цілі вулиці, які не прибирають. З юридичної точки зору, як таке взагалі можливо і як можна вплинути на цю ситуацію? Я хочу, це інше питання досить. Ми до нього ще перейдемо з цього приводу, що вони сталися безхозні. Немає того поняття, що вони безхозні. У будь-якому випадку на баланс є якийсь балансоутримувач або служба, на яку покладено обов'язок щодо здійснення роботи з такими зеленими насадженнями, якщо ми зелені насадження. Все ж таки, кажемо, якщо можна коротко від вас коментар хотілося почути. На жаль, час нашого ефіру обмежено, тому, будь ласка, на друге питання, якщо можна. Так. Добре. Дякую. Тоді суто реалполітик за фактами. Що потрібно у першу чергу зробити для особи, яка стала потерпілою від повені або від падіння дерева на його автівку? По-перше, як правило, суди акцентують увагу на відсутності протоколу огляду місця пригоди. Багато позовів, в яких не зазначається в якості докази цього протоколу. Особа починає кого завгодно пошукати, але не звертається до правоохоронних органів. Потрібно викликати поліцію, знайти якомога більше свідків, зробити фотофіксацію події. Якщо є радом суб'єкт поруч якісь суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність, повинно викликати саме цих суб'єктів господарювання, оскільки в нас є також і правила благоустрою міста, яких зазначено, що обов'язок щодо утримання також і зелених насаджень, які неподалік знаходяться до 15 метрів, також покладено на цих суб'єктів. Пане Ярославе, зрозуміло. Встановитись на так. Дуже вам дякуємо за детальний огляд питання, за ваші поради. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був адвокат Ярослав Баєнко. А тим часом боротьба триває. Одесити продовжують відстоювати типографію Фесенка, цього разу вже біля мерії. Вони виступають проти забудови історичної пам'ятки та вимагають зупинити демонтаж будівлі на вулиці Рішельєвській, 45. Відповідне звернення люди передали меру міста. Нагадаю, що замість друкарні Фесенка планують збудувати шестиповерховий житловий будинок. З 1 червня на місці вже почала працювати будівельна техніка. Замовником робіт є фірма «Одеса Сіті», що пов'язана з групою компаній «Роздорстрой». А до неї має відношення верхівка Одеської мерії та сам міський голова. Своєю чергою, Міністерстві культури та інформаційної політики запевняють, що дії забудовника є незаконними. Місцеві побоюються, що через будівельні роботи можуть зруйнуватися і сусідні будинки. У застройщика нет разрешения от Минкульта. И это полностью запрещает любой вид строительства в историческом ареале. То есть этого разрешения нет по сей день. Потом 5 марта застройщику Минкульт прислал припис о полном запрете на любые строительные работы. Це Рішельєвська, 45, дом 0, тобто який підлягає укріпленню. За цим звітом вбачається, що саме потрібно укріплювати. В теперішній час академія... А що саме потрібно укріплювати? Укріплювати потрібно пам'ятник архітектури, тому що його стан зараз фактично є аварійним.
тому що просіли балки, два рази був пожар, пожежа була в цьому будинку. А зараз піде мова про збагачення за рахунок реставрації пам'яток архітектури. Компанія-монополіст, яка користується попитом у міськраді, заробила десятки мільйонів за наші з вами податки. Що це за фірма та які об'єкти вона реставрувала, знає Юлія Віноградова. А чи знали ви, що компанія ТОВ «Викострой» славиться не тільки скандальною реставрацією потьомкінських сходів у 2016-17 роках, а ще здійснила авторський нагляд та була підрядником в таких проєктах, як будинок Русева, шедевральною пляшкою в скульптурі, воронцовською колонадою і добудовою мансарди будинку Тимченко. Ця компанія не просто є вигідною для міського совету, для виконавчого комітету, конкретно для мера, потому что в действительности те работы, которые исполняются, они исполняются, ну, мы видим, что оттуда просто крадут деньги. Очень показательный дом Русова в этом плане, потому что в доме Русова вот оно прямо все вскрылось в течение полугода. Якісними роботами компанія не відзначається, адже деякі об'єкти після реставрації зовсім руйнуються на очах. Однак вже за 6 років компанія від мерії отримала 60 мільйонів гривень. І це, до речі, неспроста. Кожен резонансний об'єкт Суханов разом з мерією коментує всі проблемні роботи, а ще й підтримує рішення як член архітектурно-містобудівної ради та консультативної ради з питань охорони культурної спадщини Одеської ОДА. Фактично він став головним консультантом Одеської мерії. Його компанії витісняють конкурентів, які майже перестали брати участь в торгах. Проте не тільки Володимир Суханов володіє компаніями, які безпосередньо пов'язані з будівництвом, але й вся сім'я. Зокрема, його дружина Тетяна Суханова володіє «Екобуд Плюс» і «Екобуд К», а його дочка є власницею «Аб». Прис Плюс та Епос 13. Когда я видел те суммы средств, которые были затрачены городом на подобные работы, честно говоря, я понимал, что это еще и схема. Я не могу сказать, что компания «Экострой» эти средства берет только себе. Я знаю, что во главе схемы стоит господин Панов, руководитель управления архитектуры. Вот. Но, к сожалению, все это осуществляется из кармана граждан. Скільки ще можна владців, причепних до реконструкції пам'яток архітектури, ми можемо лише здогадуватися. Проте, за даними ЮКонтрол, ТОВ «Екострой», «Екобуд К» і «Екобуд Плюс» вже отримали 90 мільйонів гривень тендерів. І це, напевно, не остання сума, про яку ми розкажемо. Адже гучно звітувати про великі досягнення в Одесі люблять. На естакаді, що на 10-й станції фонтану, другий раз за рік попливла плитка. Там з'явилися чималі тріщини та просів ґрунт. Наразі велосипедистам і пішоходам тут слід бути дуже обережними. Зазначу, що вперше естакада почала руйнуватися ще у лютому цього року. Тоді плитка опустилася вниз на кілька сантиметрів. Нагадаю, відкриття велопішохідної естакади відбулося рік тому. Зведенням споруди займалася компанія «Роздорстрой», яку пов'язують з нинішнім мером Одеси. І обійшлася це міському бюджету у 71 мільйон гривень. Об'єднання адвокатів, які захищають інтереси навчально-тренажерних центрів моряків, обшукали правоохоронці. Зробили це незаконно, кажуть в адвокатській спільноті. Їх аргументи слухали наші журналісти. Новий морський скандал в Одесі. Адвокатське об'єднання Одещини виступило проти дій правоохоронців. 28 травня вони провели низку обшуків у навчально-тренажерних центрах підготовки моряків. Після чого навідалися додому до адвоката, який захищає інтереси установ. Скандали довкола центрів тривають давно, але зараз кажуть про порушення прав саме адвокатів. Може, ти відвезеш її під дом, і ми тебе там... В даному поміщенні працює група адвокатів, що поміщення состоїть із нескольких кабінетів. Силовики мали постанову суду щодо проведення обшуків за вказаною адресою. Втім, в тексті жодного слова про адвокатське об'єднання написано не було, додають юристи. Що стосується определення суду, яким руководствовался следователь, там було вказано, що обыск проводиться в конкретному зданні на першому і цокольному етажах. Хочу пояснити, що на першому і цокольному етажах знаходяться не тільки наше об'єднання, там знаходяться ще
нотариусы там находятся, типография там находится, общественная организация. Но следователя почему-то очень интересовало только адвокатское объединение. Адвокати написали звернення до Національної асоціації адвокатів України, а також заяву до територіального управління Державного бюро розслідувань. Правоохоронці поки не коментували події через таємницю слідства. Одеса Лайв подав відповідний запит. У притулку для тварин Ковчег роблять все, аби вижити. Рік тому там сталася сильна пожежа, в результаті якої були знищені вольєри. Гроші на відновлення збирали гуртом, навіть виділили кошти з бюджету. Яка наразі ситуація у притулку, бачила Юлія Віноградова. Зараз у притулку Ковчег під опікою знаходиться більше 500 собак і котів. Після пожежі, що сталося в минулому році, вольєрів на всіх не вистачає. Хоча будівництво нових ведеться, правда, не так швидко, як хотілося би. Нам не вистачає стройматеріалу. Значить, нам потрібно буде зробити вольєри ще, тому що ці взяли за вольєри, не закінчили, а на животне ходять, у них нет місця. Нам потрібна от ця сітка для вольєра, зелена така, знаєте, крепкая. И нужен профнастил на крышу. Вот это нам сейчас самое необходимое, чтобы все животные имели свой уголок. Зараз ковчег нових тварин прийняти не можуть. Не вистачає місця. В результаті кожен день доводиться збирати покинутих під притулком тварин, аби не залишати їх гинути. Ще одна проблема – з нестача корму. Поки рятують лише волонтери. Проте від допомоги одеситів притулку також не відмовляється. Ви дивитеся «Великі новини» і у другій частині випуску ми поговоримо про таке. Чергові викиди чи ні? Куди зливалися нечистоти? Про долю дитячого будинку в Білгороді-Дністровському. Півсвіту на велосипеді. Як це? Загадкові нечистоти. Днями у соцмережах вибухнув справжній скандал. Морська вода на пляжі Ланжерон різко змінила колір. Все через нечистоти, які нібито викидають готелі на узбережжі. Адміністрація закладів, звісно, всі звинувачення відкидає, а Держекоінспекція винних так і не знайшла. Чистота одеських пляжів – щорічна проблема, яку вкотре ніхто не вирішує. Наші журналісти вирішили розібратись, хто та для чого вирішив, так би мовити, підживити море викидами. Усі деталі у сюжеті. Там є ще і лівні випуски, да? Но, крім того, є кілька мощних об'єктів, це і сам дельфінарій, і отель. Да, естественно, что ну, такие объекты, их можно проконтролировать. И ну, сказать, что это именно с отеля, это надо доказать. Місцеві рибалки розповідають, що такі викиди на морі бачать щоночі. Натомість у Держекоінспекції кажуть, жодних заяв до них не поступало. А про таку інформацію дізналися з інтернету. Ми відібрали зразки для проведення лабораторних досліджень. Перевищень ГДК ніяких встановлено не було. Тобто, якщо можливо, ми б змогли б раніше цю ситуацію промоніторити, мабуть, там були перевищення. Тобто, ми на фотографії бачимо якусь таку білу плівку. Якщо не Держекоінспекція, то ми вирушаємо до узбережжя, аби перевірити все на власні очі. Одразу ж вимагаємо від адміністрації готелю «Немо» пояснень. От у нас в воскресенье було мероприятие МЧС. В рамках этих показательных выступлений была демонстрация детям, как работают пожарники. То есть это было очень много пены, которая здесь лежала на этих фонтанах, ну, 10-сантиметровой подушкой. И, видимо, эта пена, собственно, естественным путем, смываясь водой, дождем и всевозможными природными условиями, стекала в море. Телефонуємо до ДСНС. Інцидент з піною там підтверджують, але заперечують, що вона могла сформувати на поверхні моря таку білу плівку. Ви розумієте, вона розсідає і розтворюється. Це ж піна, тобто це ж не те, що там якась не знаю, пластмаса з желіза або ще ж. Це піна, яка розтворюється. Можливо, просто саме в той момент вона потрапила до фонтану, але загрязнити море вона не могла. Тому тепер, щоб розставити всі крапки над «і», просимо керівництво готелю показати нам, куди йдуть викиди з комплексу. Ексклюзивно для «Одеса Лайв» демонструють стан каналізації. Каналізаційна яма, з якої
фекальными насосами откачиваются фекалии, которые собираются все, откачиваются в сторону, в район арки Лонжерон, где, собственно, тоже емкости, и уже потом эта емкость отгружается машинами и вывозится за территорию Лонжерона как такового. Сусідні комплекси нібито роблять так само. Але проблема набагато глибша, кажуть екологи. Річ у тім, що більшість закладів на узбережжі не підключені до централізованої каналізаційної системи. І підключаються в ці системи дренажа, системи збросу лімнівих вод. І в результаті, ну, по теорії, от з цих систем вода, по крайній мірі, з лімнівих збросів, повинна витікати тільки, коли йде дощ, да, а вона тече постійно. Здається, таке пояснення найбільш ймовірне. Натомість щороку після дощу ми отримуємо повідомлення, що в морі купатися не можна. Тому, можливо, вже варто владі міста нарешті звернути на це увагу. Дмитро Тельпіс, Катерина Фуглевич, Одеса Лайф. А ми продовжуємо серію сюжетів про те, хто господарює на одеських пляжах. Ми вже розповідали про орендарів Лонжерону, Відради та Дельфіно. Тепер цікаво дізнатися і про елітний район Одеси – Аркадію. Деталі у нашої журналістки Олени Денисюк. За законом пляжі не можна придбати, проте можна безкінечно орендувати. Серед тих, хто володіє безцінними метрами одеського узбережжя, цілий ряд компаній і організацій, які очолюють великі бізнесмени і політики. Пляж між Аркадією та Дельфіном вже 13 років у руках однієї фірми – «Укртрансгруп-2005», яка сьогодні в реєстрі називається ТОВ «Буфет на Малому Фонтані». Наразі товариство за документами на вулиці Генуезькій 1А. За цією ж адресою розташований ЖК «Аркспа». Тут зареєстровані більшість фірм групи «Роздорстрой». А ще, за даними ЗМІ, мешкає сам Геннадій Труханов та його оточення. Отже, «Укртрансгруп-2005» орендує понад 7 тисяч квадратних метрів пляжу за 27 тисяч на місяць, тобто 4 гривні за квадрат. Це справжній демпінг, удвічі дешевше, аніж оренда шматків Лонжерону. Офіційно власником та керівником фірми є Захар Петровицький, на якого, до речі, переоформили фірму «Скво». Раніше нею володіла донька мера Труханова Катерина. Але це ще не все, що є у власності цієї команди. Площу в майже 7 тисяч квадратів орендує холдингова компанія АО «ОМК». За інформацією ЗМІ, власники фірми можуть бути пов'язані з Андрієм Іванчо, соратником чинного мера міста. Дві ділянки загальною сумою понад 3 тисячі квадратів взяло в оренду ТОВ «Жемчужина». Це фірма-забудовник, що входить в групу компаній «Інтегралбуд». До речі, компанія орендує також 4 земельні ділянки біля пляжу. Там хочуть побудувати так звані рекреаційні квартири. Рішенням суду це будівництво заборонили у вересні минулого року. Інші понад 2 тисячі квадратів в оренді військової частини – 1489. Це державна організація, тому за пляж вона платить копійки. Є тут і пляж санаторію СБУ. ТОВ «Танкор-К» має у своєму розпорядженні майже 2 тисячі квадратів пляжу Аркадії – пляжний комплекс «Портофіно». Ця фірма належить Олександру Маліну, екс-заступнику голови Одеської ОДА часів Віктора Януковича. До речі, до будівлі комплексу хочуть добудувати ще один зайвий поверх. За це їх навіть оштрафувало управління Держбудконтролю на 820 тисяч гривень. Ні дітей, ні працівників. Спеціалізований будинок дитини у Білгороді-Дністровському у процесі реорганізації. Проте не всі погоджуються з нововведеннями. Чому? Про все докладніше в нашому сюжеті. Відсутність дитячого сміху та порожні кімнати. Так тепер виглядає спеціалізований будинок дитини у Білгород-Дністровському. Усіх тутешніх вихованців ще в лютому перевезли до подібного закладу в Ізмаїлі. А невдовзі повідомили персоналу про імовірне звільнення. Сам наказ був від 1 лютого. Працівників попередили про імовірне звільнення від 5 березня. Тобто більш ніж за 2 місяці працівники були попереджені про те, що вони будуть звільнятися. Обласна рада пообіцяла нам додаткові фінансування, і ми всіх розрахуємо згідно чинного законодавства. Через реорганізацію закладу без роботи залишились майже 150 працівників. Серед них Тетяна Мороз. Жінка 16 років була тут кухаркою. Вона досі не вірить, що вже не готуватиме обіди у цих стінах. Так, розговори були, але ми в це не вірили, реально. От ми такі надіялися, що працювати будемо. А нікуди вже не піду, тому що мені залишилось до пенсії рік і 2 місяці. Нікуди мені вже на роботу не візьмуть. А Надія Дорошенко сподівається, що після реорганізації установи її знову покличуть сюди на роботу.
Вона теж з досвідом в будинку дитини пропрацювала понад 10 років. Сказали, що візьмуть, якщо вернеться, якщо все відкриють, зараз ремонту не буде, це обіцяння. Роки не давали, зараз поки сказали на біржу йти, а потім вже далі. Буде ясно, буде понятно. Невдовзі замість будинку дитини у цих стінах розмістять психоневрологічний інтернат. Тут обслуговуватимуть людей похилого віку, осіб з інвалідністю та психічними розладами. Утім, кабінет раннього втручання, який відкрили в установі півтора роки тому, вирішили залишити. Тож безкоштовну допомогу маленьким пацієнтам надаватимуть і надалі. К нам обращаються родителі, которые подозревают у своих деток какие-то расстройства, отклонения в развитии. Они проходят скрининг развития. Потом мы заключаем с ними договор, они входят в программу. Детки у нас от 0 до 4 лет. Мы долго с этим боролись, щоб нас оставляли, ми доказували те, що ми нужні. А поки триває процедура перереєстрації, далі тут розпочнуть ремонт, і вже після його завершення запрацює нова установа. До інших тем. Народні депутати підтримали заборону продажу ліків дітям до 14 років. У першому читанні за законопроект проголосували 319 осіб. Якщо приймуть закон, то продавати медикаменти підліткам буде заборонено. Це також стосуватиметься купівлі ліків онлайн. Окрім цього, у Верховній Раді розглядають відповідальність за продаж лікарських засобів неповнолітнім. Штраф стартуватиме від 6 до 13 тисяч гривень. Повторне порушення може загрожувати штрафом у 17 тисяч гривень. Зазначу, що ініціатором законопроекту є народний депутат України Тетяна Плачкова. Ну і сьогодні своє професійне свято відзначають велолюбителі. Покататися на велосипеді в Одесі люблять. Проте не всі наважуються поїхати на своєму двоколісному у мандрівку. А ось наша Анастасія Пивоварчук познайомилася саме з таким сміливим одеситом. У Всесвітній день велосипеда про те, як воно проводити майже рік напроліт на двоколісному і об'їздити чи не всю земну кулю, розкаже всім відомий одесит-мандрівник. А ось і він. Руслан Верін – перший українець, який перетнув Азію на велосипеді. В той час, коли у 2018 році ООН лише оголошувала про день велосипеда, Руслан вже долав шлях через пустелю у Мексиці. Минулого року він був за крок до головної мети. Проїхавши через обидва континенти, майже добрався до аргентинського містечка Ушуая. Але, на жаль, довелося повернутися з Південної Америки додому. Причина – карантин. Проте коронавірус не завадив поїхати до США та освоїти інший транспорт. Із останнього путешествия вернувся півтора місяця назад. Ну, це було мотопутешествие, хоча теж двохколесне. Я перевірив, як це два колеса толкати з допомогою своїх ног або з допомогою двигателя внутрішнього згорання. І що, які відчуття, що краще, що ви брали? Это разные вещи. Это как, ну, я не знаю, насколько это уместное сравнение, но это как ложка и вилка. И тем можно есть, но про разные блюда. И вот то же самое. Привет. І на том можна путешествувати, але це зовсім різні путешествия. До слова, впізнають Руслана Веріна і завдяки блогу. За пригодами велемандрівника у Ютубі спостерігає майже 140 тисяч підписників. Чоловік каже, що загалом це велолюбителі. Також цікавляться кияни, а от одеситів серед прихильників мало. В дорозі майже безперервно, Руслан вже 6 років, тому переналаштуватися на новий шлях буває складно. Возвращатися домой дуже трудно. Трудно, тому що там погружаешься в другое состояние, хочется продолжать этот путь, там что-то делать. А возвращаешься сюда и понимаешь, что надо идти на работу, как раньше, работать, там, собирать деньги и отправляться в следующее путешествие. В майбутньому велемандрівник бачить себе продюсером та власником ресторану національних страв країн, в яких побував. А тим часом на нашу зустріч Руслан приїхав на велосипеді своєї дружини. Двоколісний друг, на якому чоловік підкорив останні два континенти – Північну і майже всю Південну Америки – зараз на ремонті. А ось на питання, як обрати хороший велосипед, відповів просто. Велосипед – это просто средство передвижения. Не надо слишком его боготворить и там подбирать, чтобы блестело все там с рюшечками. Поэтому вот на любом можно передвигаться. Ну и вот как показывает сегодняшний день, я ж таки на нем приехал. Анастасия Пивоварчук, Андрій Нелопов, Одеса Лайф.
На сьогодні це були всі новини. Далі в ефірі телеканалу «Одеса Лайв» ще більше аналітики, гострих питань, актуальних гостей у студії програми «Добрий вечір» з Вікторією Ортіс. Тож лишайтеся з нами, буде як завжди захопливо та цікаво. Ми з вами побачимось вже завтра. У великих новинах бережіть себе і на все добре.